Цьогорічний лижний сезон на Закарпатті розпочався дещо пізніше, ніж зазвичай. Однак, як бачимо, зараз середина січня, і туристи таки знайшли можливість приїхати у Карпати, щоб відпочити та покататись на лижах. Хоч перший сніг припорошив Карпати ще в грудні, справжня зима тут розпочалась лише у січні. Як не странно, з 31 на 1 пішов сніг. Вони були страшно здивовані, але ми сказали, що ми спеціально для них замовили погоду, щоб пішов сніг. Але, на жаль, сніг невеличкий був, але новорічний. Однак, за словами місцевих, у минулі роки у цю пору снігу було значно більше. Тим не менше, туристи масово вирушили в гори. Зараз сніговий покрив вже достатній, щоб кататись на лижах чи сноуборді. Та хтось приїхав, щоб просто помилуватись красою засніжених Карпат. Я на лижах не катаюся, але мені дуже подобається сніг. Багато снігу. Мені дуже подобається тут. На лижах я ще не катаюся, бо мені дуже подобається. В Дніпропетровську дуже холодно, а тут у вас тепло, гарно, затишно. Хороший глінтвейн, гори хороші. Відпочивальники кажуть, жодні віруси їх не лякають. Переконані, на свіжому повітрі захворіти немає шансів. Навпаки, це чудова можливість оздоровитись. Тут не таке скупчення велике, як про нього кажуть. І тут невелике містечко у вас, не таке, як в Буковелі, багато народу. Тут добре, мені кажеться. Я не бачу, щоб тут хтось кашляв, хворів. Свіже повітря сприяє здоров'ю, я гадаю. І свіже повітря, і розваги. У нас дуже багато масочного режиму, а тут свіже повітря нам дуже подобається. Ми вільні від масок, це класно. Ми вибрали в цьому році цей курорт, нам подобається. Ставимо п'ятірку і приїдемо ще. Траса нам дуже сподобалась, ми каталися там по тій трасі у лісі, дуже гарно, дуже гарно. І траса, і катання, і фото, і відео, все супер. Приїхали сюди вперше і відпочивати, як то кажуть, хочеться завжди, не зважаючи ні на які обставини. Тому ми приїхали, відпочиваємо. Підприємці ж, що працюють у сфері послуг, запевняють, усіх заходів безпеки дотримуються. А з початку сезону тут поки не було нікого, хто б захворів. Дистанція, дивіться, там зараз на прокаті там всі сидять у масках. Там є, поставили на дверях таку планку, щоб люди, коли заходять, вони заходять по два, по три чоловіка, щоб було, не було скупчення людей, і другі чекають там десь на свіжому повітрі. Серед відпочивальників і дорослі, і малі. Поки у дітей канікули, чимало батьків вирішили вивезти малечу у Карпати. Дуже приємно, що приїхали діти. Для дітей, дивіться, як вони катаються класно. Такі діти, починаючи з 5-6 років, батьки привезли дітей на свіже повітря, і це класно. Я думаю, що діти, які приїхали, вони оздоровилися, це 100% на свіжому повітрі, без телефона, без всяких тих комп'ютерів. Вони на свіжому повітрі, я бачу серед батьків, що батьки дуже задоволені. Хоч ціни тут і досить помірні, однак у порівнянні з минулим роком туристів значно менше, а причина банальна – відсутність коштів. Я бачу людей, які приїжджають перший раз. І люди, які приїжджають перший раз, багато з них їздять за кордон. Але вони для себе відкривають як Пилипець, як гірськолижний курорт Пилипець, Подобовець, і їм дуже подобаються самі траси спуска. І ціни набагато помірніші, як за кордоном. У нас, наприклад, Пилипецьку, в нашому регіоні, не можу сказати за інші регіони, за, наприклад, за Буковель чи за Драгобрат, але в нашому регіоні ціни помірні. З людьми спілкуюся, які приїжджали багато років підряд, тепер не мають можливості приїхати із-за того, що у них фінансові проблеми. Треба заплатити за електроенергію, за газ, за комунальні послуги. І, на жаль, локдаун багатьох людей не дав їм можливість, фінансову можливість приїхати відпочивати. Та все ж, як бачимо, справжні любителі активного зимового відпочинку знаходять час та можливість, щоб приїхати в гори та цікаво і з користю провести свій час.